вам. Давай то! Давай тут! Вишай, пани! Давай, криха! Єдь! Єдь, криха! Давай, давай! Себе шлодик мать! Одразу на шлодик, пшеміть. Ну, утро ще вам буде. Ну, і це. Курва дуже. Маш, п'ять, зобка маш! Ну, вже. Зобка маш! Вже ще та чинотка. Давай! А ж так, дай на час. Celebrację już. Proszę bardzo, zapraszam pomoc. Ja